Ще кілька рухів пензлем і дівчина у червоному капелюсі українського художника Олександра Мурашка буде завершена на будинку по вулиці Московській, 31. Ця робота є найбільшою у рамках стріт-арт-проєкту трансформації картин світових та українських художників у стилі американського поп-арту та мінімалізму. Її розміри 2,47 на 2,47. Такі арт-об'єкти створює молодіжна організація художників «Саус Гдєто» протягом року. Лоліта Ярошенко в спільноті від початку створення. Говорить, вирішили з друзями та одногрупниками розфарбувати сірі стіни Миколаєва. Роботи і місця для цього проєкту відбирали рандомно. Матеріали купували з власних збережень. Рішили пойти по Московській і ось побачили гарну стінку. Зійшли во двор, зайшли, постучали в двері, нам відкрили. Ми по сусідам походили, спросили, можна ли нам намалювати, ніхто не буде проти. Сказали, що ніхто не буде проти. Навпаки, малюйте, звісно, звісно. Всього у «Саус Гдєто» 15 учасників, але над картиною працюють 5-6 підлітків протягом 3 днів. Робота над цією тривала з 8 ранку і до 10 вечора. У перший день нанесли ескіз, у другий – перший шар фарби. Сьогодні картину завершують, затіняють окремі елементи зображення. Чи стають арт-об'єкти жертвами вандалів? Наші картини, ось 5 картин, ні разу не псували. Ось навіть руки там знаходяться не в благополучному районі. І ніколи ми проходимо, дивимось, ніколи. Дозвіл на розфарбування стін беруть усні у мешканців квартир та власників крамниць. Юрій Паденко працює у закладі «Напроти». Щодо художніх дій на стіні будинку по вулиці Московська, 31, говорить, раніше на місці арт-об'єкту були незрозумілі ієрогліфи. Такий вигляд фасаду будівлі йому подобається. У нас є, оказується, молодь продвинута. У нас, виявляється, молодь просунута, яка хоче, щоб наше місто виглядало краще. От вони з цим проєктом прийшли, за 2-3 дні прибрали. Там було незрозуміло, що намальовано. Зробили таку прекрасну картину. Потім приходив їх старший хлопець. Я запропонував їм допомогу у фарбах. Що вам треба з матеріалів? Беріть. Ваш об'єкт до кінця. Робіть цей будинок. Заступник начальника управління молоді та спорту Віталій Сівак став випадковим свідком створення муралу. Раніше бачив його у соцмережах. Рекомендував би всім підходити до управління молоді, якщо в представників молоді є гарні пропозиції, ми могли б їх розглянути і включити в проект програми «Молодь Миколаївщини» на 2021-2026 роки. Вже 4 роботи від «Саус Гдєто» можна побачити на стінах будівель в Миколаєві. Робота «Дівчина у червоному капелюсі» – 5-та і завершує стріт-арт-проєкт. Учасники організації обіцяють, що нові картини в місті будуть. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.